На Мукачівщині поліція заблокувала збут нелегальних боєприпасів. Правоохоронці з'ясували, що фігурант готується збути першу партію нелегальних набоїв. Встановили час та місце зустрічі з клієнтом, яка прийшла на одній із вулиць села Великі Лази. Зловмисник передав обумовлений заздалегідь товар та отримав гроші. Одразу після цього його затримали. Згодом провели обшук за місцем проживання. Загалом з незаконного обігу поліцейські вилучили понад сотню набоїв до автоматичної зброї та 3 гранати із запалами до них. Серед них це 2 гранати РГД-5 та 1 Ф-1. За скоєне зловмиснику загрожує до 7 років позбавлення волі. Досудове розслідування у справі триває.